складався з трьох факультетів – філософського, теологічного та юридичного. Сьогодні в університеті функціонує 16 факультетів і педагогічне училище. Тут навчається майже 13 тисяч студентів на 61 спеціальності. Головними напрямками підготовки є природничі, точні та гуманітарні науки. Це єдиний вищий навчальний заклад країни, де готують цивільних богословів. Дипломати з приємністю довідалися, що Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича – повноправний член Європейської асоціації університетів, а також важливий вищий навчально-науковий центр у західному регіоні України з вигідним транскордонним розташуванням. І з цього погляду міжнародні відносини є важливою складовою його діяльності. Сьогодні університет має партнерські стосунки з понад півсотнею вищих навчальних закладів та науковими установами Європи, Північної Америки, Азії. Міжнародна співпраця щорічно розширюється і набуває якісно нових обертів. Під час перебування у місті представники дипломатичного корпусу мали змогу не лише відвідати Національний університет, а й зустрітися з його керівництвом, професорсько-викладацьким складом та ознайомитися з високим рівнем підготовки студентів за новітніми методологіями у сфері навчання. У нас навчаються іноземні студенти, які отримують вже двомовний диплом, двома мовами представлений. І наші дипломи мають визнання у світі, тому що наші студенти продовжують навчання за кордоном, зокрема після завершення бакалаврату, наприклад, у нас, чи магістратури. У нас є угоди на продовження такого навчання з університетами Канади, і Угорщини, і Німеччини. Посли є частими гостями у нас, вони спілкуються з керівництвом в плані розвитку міжнародного співробітництва з навчальними закладами своїх країн. Також посли читають лекції для студентів і викладачів, що взаємно корисно. Що стосується інших міжнародних проєктів і угод, то їх також достатньо багато. Крім Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, у місті є ще Буковинський державний медичний університет, Буковинська державна фінансова академія, економіко-правничий інститут, Чернівецький торговельно-економічний інститут Київського національного торговельно-економічного університету, Чернівецький факультет Національного технічного університету, Харківський політехнічний інститут. Загальну середню освіту чернівчани мають змогу отримати у 54 навчальних закладах, а дошкільне виховання ведеться у 52 закладах. Застосувати знання чернівчанам є де. В місті активно розвивається промисловість, оптова та роздрібна торгівля, будівництво. Поважним гостям керівництво чернівців презентувало проект інвестиційної привабливості міста. Приїзд керівників дипкорпусу – це можливість поділитися ідеями, знайти нових друзів та партнерів. У промисловому секторі чернівців склалося 10 галузей, які налічують 70 великих підприємств із загальною чисельністю працівників понад 20 тисяч осіб. Визначальними галузями промисловості міста є харчували, камушинобудівна та деревообробна. Підприємства харчової промисловості виробляють цукор, хлібобулочні вироби, спирт, олію, м'ясомолочну, плодово-чеву та іншу продукцію. В легкій промисловості переважає виробництво швейних, трикотажних, панчішно-шкарпеткових виробів, гумового та шкіряного взуття, текстилю. Машинобудування представлене виробництвом нафти, газопереробного обладнання та сільськогосподарської техніки. В деревообробні галузі домінують виробництво пиломатеріалів, меблів, столярних та інших виробів з дерева. Сфери, в першу чергу, міське господарство, це мається на увазі комунальна сфера і водопровідне. Ми працюємо, до речі, співробітничуємо із німецьким банком КФМ, вивчаємо цю ситуацію і сподіваємося, що будуть реалізовані інвестиційні проекти. Розвиток і промисловості в частині наукоємних технологій, розвиток переробної галузі. В місті розвинуто і машинобудування, і легка промисловість переробна. Ось. Але всі вони потребують інвестицій, як зовнішніх, так само і українських. По інвестиціях, звичайно, що в нас є велика потреба. І якщо брати по природних ресурсах, у нас величезні є запаси, в тому числі і нафти, і газу. У нас є великі родовища, про які ми тільки маємо таке поки що приблизні дані, тому що вони навіть достатньо нерозвідані, на жаль. Є відповідні зйомки, в тому числі і з космоса,
є відповідні дослідження, такі поверхові, які були проведені ще навіть у радянські часи. Є свердловини, які у нас законсервовані ще в ті часи і не використовуються нафти і газу, якщо брати по цих природних ресурсах. У нас величезні можливості для розвитку туризму, звичайно, тому що у нас Карпати є, Дністровське водосховище, і не тільки. Розвиток сільського туризму – дуже у нас перспективна справа. І не тільки, але є певна проблема в тому відношенні, що не зовсім, ми прикордонна область, і не зовсім справедлива у нас візова політика. Коли до нас можуть приїжджати наші сусіди абсолютно безпроблемно, приїжджають, а ми виїжджати змушені через візи, і тому пропагувати нашу десь продукцію, наші можливості і так далі, ми дещо тут обмежені, звичайно. І дуже хотілося би, щоб і на рівні нашої держави десь прискорили хоча б підписання цієї угоди про малий прикордонний рух. Щоб глибше зануритися в атмосферу Буковини, після презентації проекту високоповажним гостям дитячі танцювальні колективи влаштували справжнє свято народного танцю. Наступного дня дипломатична делегація вирушила до міста Кам'янець-Подільський. І перша зупинка на шляху – місто Хотин. Передусім відоме своєю величною фортецею. Хотин – одне з найдавніших міст України. Його історія сягає у прадавню минувшину. Археологи відносять виникнення міста до 8 століття, коли у східних слов'ян почався активний процес формування державності. Хотин заснований на перехресті важливих торговельних шляхів з півночі на південь та зі сходу на захід. Місто слугував сухохідною артерією до Чорного моря, а далі до Західної Європи та Близького Сходу. Тому місто приваблювало різних завойовників. Не раз Хотин ставав ареною кривавих боїв. Не випадково тут, на березі Дністра, у другій половині 13 століття, розпочато будівництво кам'яної фортеці, яка стала одним з найпотужніших укріплень Східної Європи. Більш ніж на кілометр вздовж високого скелястого берега річки тягнуться кам'яно-земляні укріплення. В'їздом до внутрішнього двору замку слугував дерев'яний міст, відновлений у 1969 році. Раніше він піднімався і щільно зачиняв браму вхідної вежі, залишаючи перед входом глибокий рів. Хотинській фортеці понад 1000 років. Збудована без фундаменту, вона ніколи не була взята в облогу та зруйнована повністю. Будівля по праву належить до семи чудес України. Оборонні мури фортеці досягають висоти 40 метрів і мають суровий та грізний вигляд, створюють враження потужних і монолітних. Зовні їх прикрашають викладені з червоної цегли смуги, кожна з яких складається з декількох квадратів, писаних один в одного. Фортечний двір раніше був розділений на дві частини. У більшій містилися житлові будинки та криниця посередині, глибиною понад 60 метрів. Менша частина належала військово-феодальній знаті. Мури Хотинської фортеці були свідками багатьох історичних подій у житті нашого народу. Хотинська фортеця неодноразово переходила з рук в руки. Тут залишили свої спогади про себе багато різноманітних історичних постій і держав. Входила в складу Османської імперії, Російської імперії, Молдавського князівства. Заснована взагалі в 13 столітті за часів правління Данила Галицького. В 14-15 столітті увійшла до складу Молдавської держави. За часів правління молдавських господарів фортеця була розбудована десь до таких масштабів, як ми зараз з вами можемо її бачити. Сьогодні на території Хотинської фортеці створено державний історико-архітектурний заповідник. Тут полюбляють проводити свята козацької звитяги та знімати фільми. Стіни фортеці над Дністром можна побачити у багатьох кінострічках. Захар Беркут, балада про доблесного лицаря Івенго, Три мушкетери, Чорна стріла, Стріли Робін Гуда, Тарас Бульба та інші. Відчути атмосферу історичного минулого мали змогу й дипломати, зокрема, стріляючи з лука.
Я взагалі стріляна не перший раз, але ця територія, ця обстановка мене дуже вражає. Вражається місцевість, в якій я знаходжуся. В Чернівцях я вперше, але в Україні вже 5 років. Я була в Криму, у Львові, Одесі, Карпатах, Буковелі. Дуже красиві місця в Україні. Я вражена, я дуже люблю цю країну. Чернівці – дуже гарна земля, дуже зелена місцевість.